Так часто буває в житті. Ви довго вагаєтеся і не знаєте, як бути. І врешті-решт вирішуєте питання вмить. «Гаразд, панове», – сказав я, повертаючись на своє місце. «Я згоден. З вашого дозволу я висловлю умови, на яких я приймаю вашу пропозицію. Перше. Окрім того, що ви сплачуєте всі подорожні витрати, вся слоняча кістка і інші цінності, здобуті нами в дорозі, мають бути поділені порівну між капітаном Гудом і мною. Друге. Перш ніж ми вирушимо в дорогу, ви сплачуєте мені за послуги 500 фунтів стерлінгів. Я ж зобов'язуюся чесно слугувати вам доти, доки ви самі не відмовитеся від вашого наміру, або поки ми не досягнемо нашої мети чи не загинемо. Третє. Напередодні нашої мандрівки ви повинні оформити зобов'язання, за яким у разі моєї загибелі або важкого каліцтва ви будете виплачувати моєму синові Гаррі, який вивчає медицину в Лондоні, щорічно 200 фунтів стерлінгів протягом 5 років. На той час він вже стане на ноги і буде в змозі заробляти на життя, якщо, звичайно, взагалі з нього будуть люди. От і всі мої умовини. Може, я забагато вимагаю? Ні-ні, жваво заперечив сер Генрі. Я із задоволенням приймаю всі ваші умови. Я вирішив будь-що здійснити пошуки брата і від свого наміру не відмовлюсь. Беручи до уваги ваш досвід і виняткову обізнаність у справі, яка мене цікавить, я готовий заплатити вам ще більше. Ну що ж, шкода, що мені не спало на думку попрохати більше, усміхнувся я. Але своїх слів я ніколи назад не беру. А зараз я вам зізнаюся, з яких причин я згодився розділити такий далекий і небезпечний шлях. Передовсім, панове, я всі ці дні придивлявся до вас, і нехай мої слова вам не видадуться зухвалістю, але ви обидва мені дуже припали до душі. Я упевнений, що ми прекрасно доповнюватимемо один одного в спільній запряжці. А коли збираєшся в такі тривалі мандри, це дуже важливо. Що ж до самої подорожі, я маю на увазі нашу спробу перейти Сулейманові гори, скажу вам відверто, панове, навряд чи ми повернемося звідти живими. Яка доля спіткала старого да Сильвестра 300 років тому, а його нащадка 20 років тому? Що сталося з вашим братом? Скажу вам чесно, джентльмени, я упевнений, що нас чекає те саме. Я замовк, щоб подивитися, яке враження справили мої слова. Мені здалося, що капітан Гуд трохи стривожився, обличчя ж сера Генрі було таке ж ясне. «Ми повинні ризикнути», – сказав він своїм звичним спокійним тоном. «Вам може здатися дивним», – продовжував я, – «що, передбачуючи такий кінець, я все ж таки не відмовляюся йти з вами, тим більше, що я людина неризикова. Але на це є дві причини. По-перше, я фаталіст і переконаний, що моя смерть на мить визначена наперед незалежно від моїх вчинків і бажань. І якщо мені судилося загинути в Сулейманових горах, значить така судилася доля. Звичайно, Всевишньому відомо, як він збирається зі мною вчинити. Отож, мені не треба з цього приводу турбуватися. По-друге, я людина бідна. Хоча я займаюся полюванням майже 40 років, я нічого не надбав, бо мого заробітчанства ледь вистачає на прожиток. Ви, мабуть, знаєте, панове, що полювання на слонів – справа небезпечна, і ті, хто займається цим ремеслом, живуть у середньому 4-5 років. Я ж цей термін перевищив майже всемеро, і тому гадаю, що моя смерть десь уже недалеко». Якщо я загину на полюванні, то після сплати моїх боргів мій син Гаррі, якому ще треба вчитися, щоб стати на ноги, залишиться без жодних засобів для існування. А коли я піду з вами, він буде забезпечений принаймні на ближче майбутнє. Ось вам коротко мої міркування. «Містере Квотермейне», – сказав сер Генрі, що слухав мене дуже уважно, –
мотиви, що спонукують вас приєднатися до нашої експедиції, яка, на вашу думку, може закінчитися так сумно, роблять вам честь. Тільки час і події покажуть, маєте ви рацію чи ні. Але хоч би попереду і чекала вірна загибель, я вирішив довести цю справу до краю. Ну, а якщо вже нам судилося не повернутися звідти, то принаймні у нас буде нагода трохи пополювати. Чи не так, Гуде? А тож, підтвердив капітан, ми всі троє звикли дивитися небезпеці в очі і зуміємо захистити себе. Отож, відступати не слід. А зараз, джентльмени, давайте спустимося в кают-компанію і вип'ємо по чарчині за щасливий результат нашої подорожі. Наступного дня ми висадилися на берег, і я запропонував серу Генрі і капітану Гуду поселитися в моєму скромному будиночку на Березькій набережній. В ньому було тільки три кімнати і кухня. Збудований він був із необпаленої цегли, а дах покритий оцинкованим залізом. Та зате сад у мене був чудовий. В ньому росли найкращі сорти японської мушмули. Мушмула – назва одного із різновидів чагарнику. І буйні мангові дерева, від яких я чекав прекрасних плодів. Їх подарував мені директор ботанічного саду. У мене був і садівник, один із моїх колишніх мисливців, наймення Джек. Коли ми з ним полювали в країні Сикуніс, буйволиця так сильно покалічила йому стегно, що бідолашний Джек був змушений назавжди забути про полювання. Але він міг сяк-так шкандибати і охоче доглядав за садом. Сам Джек із миролюбного племені Гриква. Зулуса, ви ніколи не примусите займатися садівництвом. Мирні заняття йому не до душі. Оскільки в моєму будиночку було тісно, сер Генрі і Гуд спали в наметі, який я влаштував у апельсиновій алеї в кінці саду. Дерева саме стояли у квіту, і від них долинали приємні пахощі, а на гіллі яскраво жовтіли золотаві плоди. Треба зазначити, що у нас на деревах можна бачити і квіти, і плоди одночасно. Місцина наша мальовнича, і спати просто неба дуже приємно. Та й москітів майже немає, а якщо вони іноді і з'являються, то тільки після сильних дощів. Проте треба продовжувати розповідь, інакше вона вам набридне раніше, аніж ми дістанемося з Сулейманових гір. Отже, вирішивши відправитися з сером Генрі, я негайно взявся лаштуватися в дорогу. Передовсім я одержав від сера Генрі документ, що забезпечував майбутнє Гаррі мого сина. Тут ми зіткнулися з деякими труднощами. Сер Генрі не був місцевим жителем, і гроші, які слід було одержувати Гаррі у разі моєї загибелі, знаходилися в Англії. Але, врешті-решт, ми цю справу залагодили завдяки одному спритному адвокату, який здер з нас за послуги обурливу ціну – аж 20 фунтів стерлінгів. Поклавши чек на 500 фунтів в кишеню, віддавши таким чином данину за вбачливості, я купив за кошти сера Генрі фургон і запряжку чудових волів. Фургон був завдовжки 22 фути, на залізних осях, дуже міцний і легкий, правда, вже не новий. Один раз він вже побував на алмазних розсипах, але повернувся звідти без пошкоджень. Це ще більше мене переконало в тому, що віз зроблений з сухого, добре витриманого дерева. Якщо фургон сяк-так змайстрований або зроблений з сирої деревини, це виявляється при першій же поїздці. Задня частина нашого воза мала брезентовий навіс, а передня, призначена для багажу, була відкрита. Такі фургони у нас називаються напівкритими. Задня частина була пристосована для житла. Тут була постіль із шкур, на якій могли спати водночас двоє, скриня для зброї і деякі необхідні речі. Я купив його за 125 фунтів і вважаю, що це недорого. Окрім того, я придбав чудову запряжку з 20 зулузьких биків, якими повсякчас милувався, коли бачив. Звична упряжка складається з 16 голів, але я про всяк випадок купив ще 4. Зулузька худоба низькоросла і рухлива, значно менша за
африкандерську, яку використовують для перевезення важких вантажів. Ці дрібні тварини менше схильні до хвороб ніг, аніж крупні, дуже неперебірливі в їжі і витривалі до важких умов. Тому вони виживають там, де африкандерські мруть з голоду. Зулузькі бики легші і швидкохідніші. З легкою ношею вони долають 5 миль за день. Окрім того, наша худібка була добре просолена, себто виходила всю Південну Африку вздовж і впоперек. Тому наша упряжка була певною мірою захищена від тієї страшної форми малярії, яка так часто губить цілі стада, коли вони потрапляють у незвичну для них савану. Щодо страшної легеневої хвороби, тобто сухот, від якої гине худоба, їм було зроблено щеплення. Для цього на хвості бика робиться надріз, до якого прив'язується шматочок легені від загиблої тварини. Через деякий час бик захворює легкою формою сухот, хвіст у нього відсихає і відпадає, себто худобина стає несприйнятливою до сухот. Звичайно, жорстоко позбавляти тварину хвоста, особливо в країні, де так багато мух, але вже краще пожертвувати хвостом, аніж втратити і хвіст, і бика. Хвіст без бика годиться хіба що тільки змахувати ним пил, але все-таки досить кумедно йти за биками і бачити перед собою кільканадцять жалюгідних охвість. Так і здається, що природа щось наплутала і замість хвостів учепила бикам огризки цілої зграї преміюваних бульдогів. Після того, як упряж була налагоджена, треба було подумати про харч і ліки. Це вимагало найретельнішого обговорення. Нам не можна було переневантажувати фургон, і водночас потрібно було взяти все необхідне для такої тривалої подорожі. На щастя, капітан Гуд розумівся на медицині. Колись йому вдалося прослухати курс медицини і хірургії, а тож подеколи він застосовував свої знання на практиці. Звичайно, у капітана не було відповідного документа, але згодом ми переконалися, що він розуміється на цьому більше, аніж дехто зі званням доктора медицини. У нього була чудова похідна аптечка і набір хірургічних інструментів. Коли ми ще були в Дурбані, йому випала нагода прооперувати хворий палець якомусь кафрові. Він відчекрижив великий палець ноги так спритно, що любо було дивитися. Але капітан був зовсім ошелешений, коли цей кафр, що флегматично стежив за операцією, попрохав пришити йому новий палець, нехай навіть і білий. Благополучно залагодивши справи з провіантом і ліками, ми взялися до ці рушниці призначалися для полювання на слонів. Дві з них для сера Генрі і капітана Гуда були виготовлені найкращими майстрами однієї зі знаменитих лондонських фірм. Не знаю, якої фірми була моя рушниця, вона, правда, не була така красива, зате була неодноразово перевірена мною в полюванні на слонів. Три двостволки системи «Експрес-500» із набором розривних куль, розрахованих на заряд в 6 драх. Чудова зброя, особливо на помірного звіра, скажімо, на круторогу або шабельну антилопу, і незмінна для самозахисту від ворогів на відкритій місцевості. Одна кіперівська рушниця-двостволка 12-го калібру центрального бою з обома стволами ЧОК. ЧОК – звуження каналу ствола мисливської рушниці. Згодом ця рушниця неабияк стала нам у пригоді при забезпеченні нас повсякденним харчем. Три магазинні гвинтівки системи «Вінчестер», не карабіни, це була наша запасна зброя. Три револьвери «Кольт» із набоями крупного калібру. А такий був наш похідний арсенал.
Треба сказати, що зброя кожного класу була однієї системи і калібру, і тому ми могли обмінюватися набоями, що було дуже зручно і важливо. Я не вибачаюсь перед читачем, що, можливо, втомив його переліком таких подробиць, оскільки кожний досвідчений мисливець знає, наскільки важливим є вибір зброї для успіху експедиції. Тепер переходжу до прислуги, яка повинна була нас супроводжувати. Після довгих обговорень ми зголосилися, що цілком достатньо буде взяти з собою 5 провідника, кучера і 3 слуг. І кучера, і провідника я знайшов без зусиль. Це були 2 зулуси на ім'я Гоза і Том. Знайти ж слуг було куди складніше. Нам були потрібні люди хоробрі, надійні, на яких ми могли б повністю покластися, оскільки від їхньої поведінки могло залежати наше життя. Нарешті мені вдалося знайти 2. Одного готентота на ім'я Фентфогель, що значить «птах вітрів», і маленького зулуса Хіву, якого я вибрав, бо він чудово говорив англійською. Фентфогеля я знав давно. В своєму житті я рідко зустрічав кращого мисливця-слідопита. Він був дуже витривалий і, здавалося, складався з одних м'язів і сухожиль. Але, на жаль, у нього була типова вада. Любив заглядати в пляшку. А тож цілком покладатися на нього не можна було. Постав перед ним пляшку грогу, і він забуде про все на світі. Але оскільки ми відправлялися в місця, де не було ні трактирів, ні винних крамниць, ця маленька вода не так уже й важила. 3-го слугу я ніяк не міг дібрати, і ми вирішили відправитися тільки з 2, сподіваючись, що в дорозі знайдемо потрібну людину. Але напередодні нашого від'їзду, коли ми обідали, війшов Хіва і доповів, що мене хоче бачити якийсь зулус. Я наказав Хіві його привезти. До кімнати увійшов рослий, красивий чолов'яга років 30, з дуже світлою, як на зулуса, шкірою. Замість вітання він підняв свою узлувату палицю і мовчки всівся навпочіпки в кутку кімнати. Протягом якогось часу я вдавав, що не помічаю його присутності. З мого боку, було б великою помилкою вчинити інакше. Якщо ви відразу вступаєте в розмову з тубільцем, він може подумати, що ви людина нікчемна і позбавлена почуття власної гідності. Проте я встиг помітити, що він був кешла, тобто людина з обручем. В його волосся було вплетено широке кільце, зроблене з особливого сорту каучуку, яке для блиску було натерте жиром. Такі обручі носять зулуси, що досягли певного віку і мають високий статус. Обличчя його видалося мені знайомим. «Ну, – сказав я нарешті, – як тебе звуть?» «Амбопа», – відповів тубілець приємним низьким голосом. «Десь я тебе вже бачив». «Так, Інкоозі. Інкоозі – це вождь. Батько мій, ти бачив мене в містечку Літлхенд. Із Анхлуані, напередодні битви. Із Анхлуані під час війни англійців із зулусами був знищений англійський загін 1400 чоловік із 60 офіцерами 22 січня 1879 року». Тут я все пригадав. Під час трагічної війни із зулусами я був одним із провідників лорда Чемсфорда. На щастя, мені вдалося покинути табір із дорученими мені фургонами якраз напередодні битви. Поки запрягали волів, я розговорився з цією людиною. Він командував загоном тубільців, що билися на нашім боці. В розмові він виказав свої сумніви щодо безпеки нашого табору. Тоді я йому порадив тримати язика за зубами, бо це була не його розуму справа, але згодом я не раз згадував його слова. «Я пам'ятаю», – сказав я, – «що ж тобі від мене треба?» «Ось що, Макумазане, так звуть мене кафри, в перекладі це означає «людина, що встає опівночі». А простіше, це людина, яка завжди напоготові. Я чув, що ти збираєшся в довгу мандрівку далеко на північ із білими вождями, що припливли через велику воду. Чи правда це?» «Так, правда». «Я чув, що ви підете аж до річки Луганге,
яка знаходиться на відстані одного місяця шляху від землі Маника. Це теж правда, Макумазане? Навіщо тобі знати, куди ми йдемо? Що тобі до того? Відповів я підозріло, оскільки мету нашої подорожі ми вирішили берегти в глибокій таємниці. «О, білі люди!» – вигукнув тубілець. «Якщо ви справді хочете йти так далеко, то я піду разом із вами». Мене вразили тон і його манера розмовляти. Він тримався з надзвичайною гідністю. В ньому відчувалася якась внутрішня шляхетність. Особливо мене здивували його слова «О, білі люди!» замість звичного звертання до білих «О, інковозі!» тобто вожді. «Ти забуваєшся?» – увірвав я різко. «Думай, перш ніж звертатися з розмовою до білих людей, хто ти такий і де твій крааль? Відповідай, щоб ми знали, з ким маємо справу». «Моє ім'я Амбопа. Я належу до зулузького племені, але насправді я не зулуз. Житла мого племені знаходяться далеко на півночі. Мій народ залишився там, коли інші зулуси спустилися сюди. Це було 1000 років тому, задовго до царя Чака, котрий правив країною зулусів. У мене немає крагаля. Я поневіряюся багато років. Я прийшов в країну зулусів з півночі, коли був ще дитиною. Потім служив королю Кечваїо, Нкомабаказійському полку. З країни зулусів я втік у Наталь, бо хотів побачити, як живуть білі люди. Потім воював проти Кечваїо. Відтоді живу і працюю в Наталі. Мені тут усе набридло. Я хочу знову йти на північ. Тут мені не місце. Грошей від вас мені не треба. Я людина хоробра і стану вам у пригоді. Я відпрацюю їжу, яку з'їм, і заслужу своє місце біля багаття. Я все сказав. Я був неабияк спантеличений проханням цього чоловіка. З його щирої поведінки і розмови відчувалося, що в основному він говорить правду. Але цей тубілець так відрізнявся від звичайних зулусів, і його пропозиція йти з нами без будь-якої винагороди була така дивна, що не могла не викликати у мене підозри. Затрудняючись відповісти, я переклав серу Генрі та Гуду нашу розмову і запитав їхньої поради. Замість відповіді сер Генрі попрохав мене передати Амбопі, щоб той підвівся. Скинувши з себе довгий військовий плащ, зулус випростався на рівні та постав перед нами без усякого одягу, якщо не рахувати пов'язки на стегнах і намиста з левових кісток. Він був прекрасний. Я ніколи в житті не бачив такого вродливого тубільця. Він був на зріст 6 футів і 3 дюйми, широкоплечий і дивовижно пропорційної будови. При вечірньому освітленні шкіра його була трохи темнішою, от смаглявої, тільки численні сліди від нанесених асигаями ран відділялися на його тілі темними рубцями. Асигай – метальний дротик. Сер Генрі. Полювання на слонів. Я не збираюся детально розповідати про всі події, що відбулися протягом нашої тривалої подорожі до крааля Сетанді, який знаходиться на відстані більше 1000 миль від Дурбана, біля злиття річок Луканги і Калюкви. Останні 300 миль чи близько того нам довелось пройти пішки, оскільки нам часто траплялися жахливі мухи ЦЦ, укус яких смертельний для всіх тварин, за винятком ослів. Ми полишили Дурбан у кінці січня, і минав вже 2-й тиждень травня, коли ми отаборилися біля крааля Сетанді. В дорозі нам випало багато різноманітних пригод, але оскільки подібні пригоди трапляються з кожним африканським мисливцем, то, щоб не зробити мою оповідь нудною, я не буду їх згадувати тут
окрім одної, про яку розповім детальніше. У Айнаті, кінцевому торговельному пункті землі Матабеле, якою править король Лобензула, до речі, жахливий негідник, нам довелося, на превеликий жаль, розпрощатися з нашим зручним фургоном. У нашій чудовій запряжці з 20 волів, придбаних у Дурбані, залишилося тільки 12. Один загинув від укусу кобри, троє здохли від виснаження і спраги, один заблукав і щез, а ще троє загинули, наївшися отруйних рослин із сімейства тюльпанових. Від цього ж захворіли ще п'ятеро, але нам вдалося їх вилікувати відваром із тюльпанового листя. Це дуже сильна протиотрута, якщо вжити її своєчасно. Фургон і волів ми переклали на плечі Гази і Тома, цілком надійних хлопців, попросивши поважного шотландського місіонера, який жив в цих диких місцях, наглядати за нашим майном. Потім у супроводі Амбопи, Хіви, Фентфогеля і півдюжини насильників кафрів ми відправилися пішки на здійснення нашого божевільного задуму. Пам'ятаю, що в дорозі ми всі були не дуже говіркі. Ймовірно, кожен думав про те, чи доведеться йому знов побачити цей фургон. Що ж до мене, я абсолютно на це не розраховував. Якийсь час ми йшли мовчки, раптом Амбопа, який йшов попереду, заспівав зулуську пісню про те, як кілька сміливців, котрим набридла одноманітність повсякденного життя і звичні речі, подалися в безкраю пустелю, щоб знайти там щось нове або померти, і раптом, о чудо, коли вони зайшли далеко в глиб пустелі, вони побачили, що це зовсім не пустеля, а красива місцевість, де багато юних дівчат і добірної худоби, сила селена дичини і безліч ворогів, щоб їх долати. Ми розвеселилися і сприйняли це за добру ознаку. Амбопа був веселий хлопець. Правда, іноді він впадав у похмурий настрій, але рідко. А загалом у нього була дивовижна здатність надихати людей бадьорістю, причому він ніколи не втрачав почуття власної гідності. Усі ми дуже полюбили його. Дозволю собі розповісти про одну подію, бо я страх, як люблю правдиві мисливські розповіді. Через 2 тижні шляху ми натрапили на чудову місцину. Грунт тут був вологий. У щелинах між високими пагорбами ріс густий колючий чагарник айдоро, як називають його тубільці, а подекуди колючий чагарник вахт-ен-бех, в переводі «завжди трохи». Там також росло багато прекрасних дерев мачабель, щедро обвішаних освіжаючими жовтими плодами, усередині яких великі кісточки. Плоди цього дерева є улюбленими ласощами слонів, про присутність яких в цій місцевості свідчили численні сліди їхніх ніг, а також те, що повсюдно траплялися зламані і навіть вирвані з корінням дерева. Коли слон їсть, він усе навколо руйнує. Якось увечері після тривалого денного походу ми вийшли до підніжжя пагорба. Перед очима відкрилася дивовижно красива місцина. Зелені чагарі, висохле русло річки, в якому подекуди зблискували невеликі озерця із прозорою, як кришталь, водою, а навкруги численні сліди копит диких тварин. Рівнина перед пагорбом була схожа на парк. Подекуди купками росли мімози з пласкими верхівками, а серед них дерева мачабель із блискучим листям. Навколо ціле море густих чагарів без жодної стежки. Щойно ми вийшли до сухого русла річки, аж тут мимо пропливло своєю дивною ходою стадо високих жирафів, піднявши до гори хвости і відбиваючи копитами дріб, наче кастан'єтами. Коли вони були на відстані близько 300 ярдів, тобто фактично недосяжні для вогнепальної зброї, гуд, який йшов попереду, не зміг втриматися від спокуси. Він підвів свою рушницю, заряджену розривною кулею крупного калібру, і вистрілив у молоду самку, що бігла останньою. Неймовірно, але куля влучила їй просто в шию, пошкодивши спинний хребет, і жирафа беркнулася з торчака, як кролик. Мені ніколи не доводилося бачити більш дивного видовища. «До дідька!» – вигукнув Гуд.
Прикро, але коли він хвилювався, то мав звичку вживати міцні слівця. Цього він набув під час морської кар'єри. 100 чортів, адже я її вбив. Так, Бугване, вигукнули наші насильники кафри. Так, так. Вони називали Гуда Бугван, скляне око, бо він мав монокль. Так, Бугване, відлунили ми з сером Генрі. Відтоді за Гудом вкоренилася, принаймні серед кафрів, репутація чудового стрільця. Насправді він був поганеньким стрільцем, але зазвичай ми ігнорували усі його промахи, перебуваючи під впливом його знаменитого пострілу. Розпорядившись слугам вирізати кращі шматки м'яса для обіду, ми узялися споруджувати огорожу або ширму на відстані близько 100 ярдів від одного з озерець. Знаєте, як це робиться? Треба зрізати купу колючого хмизу і укласти його огорожею звідусюди. Майданчик усередині огорожі вирівняти і в центрі спорудити постіль сухої трави та тамбуки, якщо вона, звичайно, є поблизу, і запалити вогнище або кілька. На той час, як ми обладнали табір, вже сходив місяць, і наш обід, власне вечеря, складалася зі смаженини і мозкових кісток. З якою насолодою ми пригощалися цими мозковими кістками, хоч їх і важко було розколювати. Я не знаю кращих ласощів, аніж мозок жирафи. Звичайно, окрім слонячого серця, яким ми поласували наступного дня. При світлі повного місяця ми сиділи за скромною трапезою, часом уриваючи її, щоб знов подякувати Гудові за його чудовий постріл. Потім ми закурили люльки і почали розповідати різні історії. Мабуть, сидячи навпочіпки довкола багаття, ми становили цікаве видовище для чужого ока. Особливо різко впадав в очі контраст між мною і сером Генрі. Я худорлявий, невеликий на зріст, шкіра у мене темна, сиве волосся стирчить як щітка і важу я всього 60 кілограмів. А сер Генрі високий, плечистий, білявий і важить близько 95. Але, беручи до уваги всі обставини, мабуть, химерніше за всіх виглядав капітан Джон Гуд, відставний офіцер Королівського флоту. Він сидів на шкіряному мішку і здавалося, ніби він щойно повернувся після приємно проведеного дня на полюванні в цивілізованій країні. Такий охайний, акуратний і добре вдягнений. На ньому був мисливський костюм із коричневого твіду, капелюх такого ж кольору і елегантні гетри. Чесно кажучи, мені ніколи не доводилося бачити в дикій африканській пустелі такого ретельно поголеного, бездоганно витонченого і охайного джентльмена. Його штучні зуби біліли усмішкою, а в правому оці, як завжди, красувався монокль. Він навіть не забув надіти комірець із білої гутаперчі, яких у нього був чималий запас. «Бачите, комірці важать так мало», – сказав він мені щиро, коли я висловив свій подив із цього приводу. «А я люблю завжди виглядати як джентльмен». А так ми і сиділи, балакаючи при чарівному сяйві місяця, а кафри трохи віддалік посмоктували свої люльки з мунштуками з рогу південноафриканської антилопи, наповнені п'янкою дакою. Нарешті вони один за одним поснули біля багаття, закутавшися в свої ковдри. Тобто всі, окрім Абопи, який сидів осторонь. Я помітив, що він зазвичай мало спілкувався з кафрами. Він сидів, підперши голову руками, у глибокій задумі. Раптом із гущавини пролунав гучний рик. «Це лев», – сказав я. Всі схопилися на ноги, дослухаючись. Тої ж миті від водоймища на відстані близько 100 ярдів почулося оглушливе ревіння слона. «Слон, слон!» – стривожилися кафри. Через кілька хвилин ми побачили процесію величезних примарних постатей, що повільно рухалися крізь хащі. Гуд схопився, сповнений азарту, мабуть, сподіваючись, щоб убити слона так само легко, як жирафу в полюваному випадку. Але я застережливо схопив його за руку. «Ні в якому разі», – сказав я, – «нехай вони пройдуть. Та тут справжній рай для мисливця. Чому би нам не зупинитися тут на якусь днинку та й пополювати?» – раптом запропонував сер Генрі.
Я був неабияк подивований, бо досі сер Генрі наполягав на тім, щоб рухатися якнайшвидше. Особливо, коли ми прочули у Айтнайті, що десь років два тому англієць на прізвище Невіль справді продав там свій фургон і пішов у глиб країни. Але на ту мить інстинкт мисливця переважив усе. Гуд із радістю вхопився за цю думку, бо давно мріяв пополювати на слонів. Сказати правду, мріяв про це і я. Та й який мисливець примириться з думкою, що ми дамо спокійно піти цілому стаду слонів і не скористаємося з такої слушної нагоди. Ну що ж, друзі мої, сказав я, гадаю, що нам не завадило б трохи розважитися. А зараз ляжемо спати, оскільки нам треба встати в досвіта. Тоді, можливо, нам вдасться підстерегти стадо, коли воно пастиметься. Всі пристали на мою пропозицію, і ми почали готуватися до сну. Гуд зняв свій одяг, почистив його, заховав монокль і штучні зуби в кишеню штанів і, акуратно склавши свої речі, сховав, щоб вони не відсирили від вранішньої роси, прикривши кутом укривала з прогумованої тканини. Ми з сером Генрі задовольнилися більш скромними приготуваннями і невдовзі, загорнувшись у ковдри, поринули в глибокий сон без сновидінь, такий жаданий для мандрівника. Та й увісні нам здавалося, що ми йдемо, йдемо, йдемо. Але що це? Раптом від водоймища почувся шум відчайдушної сутички, затим страхітливе ревище. Це безсумнівно був лев. Усі схопилися, дивлячись у зарості, звідки лунав шум, і побачили безладний жовто-чорний клубок, який сплівся в смертельній борні, котячись по траві. Ми схопили свої рушниці і на ходу взувши вельскуни вибігли з-за огорожі. Вельскуни – черевики сиром'ятної шкіри. Вибігли з-за огорожі. Коли ми добігли, бійка вже припинилася, і все стихло. Перед очима постала така картина. У траві лежав мертвий самець шабельної антилопи, найкрасивішої з африканських антилоп. Могутній лев з чорною гривою, прохромлений величезними рогами антилопи, був також мертвий. Очевидно, все було так. Антилопа прийшла напитися до водоймища, де заліг в очікуваній здобичі лев. Коли антилопа пила, лев стрибнув на неї, але втрапив прямісінько на гострі вигнуті роги, які пробили його наскрізь. Колись мені вже випало спостерігати подібну сцену. Лев, який ніяк не міг вивільнитися, оскаженіло шматував спину і шию антилопи, а та ошаліла від болю і страху, гнала вперед, аж поки не впала замертво. Гукнувши слуг і носильників кафрів, ми гуртма перетягли туші тварин до огорожі. Затим лягли і знов поринули в сон аж до ранку. Ледь розвиднілося, ми встали і почали готуватися до полювання. З собою взяли три рушниці великого калібру, добрячий запас набоїв і свої об'ємисті фляги, наповнені холодним чаєм, який я завжди вважав кращим напоєм на полюванні. Квапливо постідавши, ми рушили в дорогу. За нами простували Амбопа, Хіва і Фенфогель. Носильників кафрів ми залишили в таборі, наказавши їм зняти шкури з лева і антилопи та розрубати тушу на шматки. Ми легко втрапили на втоптану слонячу стежку. Оглядівшись, Фенфогель зауважив, що тут йшло десь 20-30 слонів, переважно дорослих самців. Протягом ночі стадо віддалилося, і лише о 9-й ранку, коли спека ставала вже нестерпною, ми побачили зламані дерева, обірване листя та кору, а також іще теплий послід. Отже, слони були десь поблизу. Раптом ми помітили стадо десь із 20-30 слонів. Закінчивши своє вранішнє снідання, вони стояли в лощині, ляскаючи величезними вухами. Це було прекрасне видовище. Слони стояли ярдів за 200 від нас. Взявши жмут сухої трави, я підкинув його в повітря, щоб встановити напрям вітру. Бо коли тварини нас почують, то сховаються ще до того, як ми встигнемо вистрілити. Упевнившися, що вітер дме в нашому напрямку,
ми поповзом обережно просувалися у високій траві, аж поки від тварин нас відділяли якихось 40 ярдів. Просто перед нами стояли три чудові самці. В одного з них були величезні бивні. Я шепнув своїм супутникам, що цілитимуся в середнього. Сер Генрі вибрав того, що ліворуч, а Гуд – самця з найбільшими бивнями. «Нумо!» – прошептів я. «Бум-бум-бум!» – пролунали водночас постріли, і слон сера Генрі впав як підкошений. Куля поцілила йому прямісінько в серце. Мій слон впав на коліна, і мені здалося, що він смертельно поранений, але через мить він підхопився і кинувся бігти, трохи не зачепивши при цьому мене. Я розрядив другу цівку рушниці простісінько в бік слонові, і цього разу він повалився вже остаточно. Швидко вклавши два нові набої, я підбіг до нього в притул і третім пострілом в голову припинив страждання бідолашної тварини. Потім я обернувся, як же там Гуд порається з великим самцем, який скажено ревів від люті й болю. Добігши туди, я побачив капітана неабияк схвильованого. Виявилося, що слон, поранений першим пострілом, обернувся і кинувся просто на свого кривдника. Аж Гуд ледве встиг ухилитися. Слон ошаліло промчав напростець до нашого табору, а стадо в паніці розсипалося в хащах. Ми порадилися йти за пораненим самцем чи переслідувати стадо, і нарешті вирішили йти за стадом. Ми гадали, що вже більш ніколи не побачимо цих величезних бивнів, та воно й на краще. Слідкувати за слонами було неважко, оскільки вони залишали за собою стежку, як добрий путівець, причому в паніці ламали густий чагарник, немов це була трава тамбуки. Проте наблизитися до слонів було не так-то просто, і ми пленталися вже більше двох годин під палючим промінням сонця, коли нарешті побачили їх знову. Окрім одного самця, решта стояла, збившися докупи, із їхніх неспокійних рухів, і з того, як вони здіймали хоботи, обнюхуючи повітря, я збагнув, що вони затіяли щось лихе. Самотній самець, очевидно, стояв на варті ярдів за 50 від стада і недалеко від нас. Щоб він нас не помітив і не почув, бо тоді стадо знов кинеться навтіки. Ми гуртом прицілилися в цього самця і вистрілили за моєю командою. Всі три постріли влучили в ціль, і слон упав мертвий. Стадо знов кинулося бігти, але на його лихо дорогу перегородило висохле русло з крутими берегами. У цю западину і потрапили з розгону слони. І коли ми досягли берега, то побачили, що вони в дикому сум'ятті намагаються вибратися на протилежний. Слони наповнили хащі трубними звуками, і гнані інстинктом самозбереження в паніці відштовхували одне одного зовсім як люди у схожих обставинах. Тепер нам випала зручна нагода, і ми, поспішно зарядивши рушниці, ми вистрілили і вбили п'ятьох бідолашних тварин. Ми, мабуть, знищили б усе стадо, якби слони раптом не припинили спроб вибратися на берег і не кинулися навтіки руслом. Ми добряче натомилися, переслідуючи їх, та вже й зігнали оскому, адже 8 польованих слонів – непогана здобич для одного дня. Відпочивши трохи і розпорядившись слугам вирізати з туш шматки для печені, ми неабияк задоволені попрямували до табору, а насильники мали відпиляти бивні наступного ранку. Невдовзі ми наткнулися на стадо антилоп, але не стріляли, оскільки у нас і без того було досталь м'яса. Вони промчали і сховалися в гущавині, визираючи на безпечній відстані. Гуд не терпеливився їх роздивитися, оскільки він ніколи не бачив південноафриканську антилопу. Він віддав свою рушницю Амбопі і у супроводі Хіви попросував до заростів. Ми сіли перепочити, радіючи, що знайшовся привід. Багряно-золотаве сонце вже сідало, і ми з сером Генрі милувалися гарною картиною. Аж тут вчулося ревище слона, і ми побачили його величезний силует. Він навально пер крізь чагарі з піднятим хоботом і хвостом, чітко вимальовуючись на тлі червонястих хмар. Наступної миті ми помітили Гуда й Хіву, які щодуху мчали до нас, а поранений слон, це був він, гнався за ними. Якусь мить ми не наважувалися вистрілити, щоб не поцілити в когось із товаришів.
хоча від стрільби на такій відстані було б мало сенсу. Наступної миті сталося щось жахливе. Гуд такий незграбний, у зовсім недоречному європейському одязі, що неабияк заважав йому у шаленій гонитві, раптом посковзнувся і впав ницьма просто під ноги слонові. Крик жаху вихопився з грудей присутніх, адже загибель його була неминуча. Всі кинулися до нього. Через кілька секунд все скінчилося, але не так, як ми гадали. Хіва, побачивши, що його пан впав, обернувся і відважно жбурнув ножа прямісінько в морду слонові, і той застряг у хоботі. Розлючений слон схопив бідного зулуса, шпурнув його на землю і, наступивши на тіло величезною ногою, обвив хоботом тулуба і роздер надвоє. Остопівши з жаху, ми кинулися вперед, безладно стріляючи, і нарешті слон рухнув на землю. Що ж до Гуда, то він підвівся і, ламаючи руки, звідчи нахилився над трупом сміливця, який пожертвував своїм життям, щоб його врятувати. Хоча й багато зазнав у своєму житті, але теж відчув, як мені судомило горло. Амбопа стояв, споглядаючи величезного мертвого слона і знівечений труп бідолашного зулуса. Що ж, раптом мовив він, Хіва загинув, але смертю справжнього мужчини. Ми йдемо в пустелю. Ми полювали 9 слонів, витратили 2 дні на те, щоб відпиляти бивні, перетягнути їх до табору і ретельно закопати в пісок під величезним деревом, яке було примітне здалеку. Нам вдалося добути величезну кількість чудової слонячої кістки, кращої мені не доводилося бачити. Кожне ікло важило в середньому від 40 до 50 фунтів. Бивні величезного слона, що розірвав бідолашного Хіву, важили, за нашими припущеннями, десь 170 фунтів. Ми поховали Хіву в норі мурахоїда і, за зулузьким звичаєм, поклали в могилу його ніж на той випадок, якби він йому знадобився в дорозі на той світ. 3-го дня ми знову рушили в мандри, сподіваючись, що коли поталанить, то на зворотному шляху відкопаємо нашу здобич. Після довгого і виснажливого переходу і цілої низки пригод ми досягли крагаля Сетанді, коло річки Луканги. Власне, тільки звідси мала по-справжньому початися наша подорож. Добре пам'ятаю, як ми туди прийшли. Праворуч було маленьке тубільне селище, точніше, кілька жалюгідних халуп із загорожами для худоби. У заплаві біля річки виднілися клаптики обробленої землі, де тубільці вирощували свій мізерний врожай зернових. А далі, куди сягне око, неозорі вельди, луги з високою густою травою, якій блукають стада різноманітної живності. Крагаль Сетанді сховався при самій межі цієї родючої місцевості. Неподалік починалася величезна пустеля. Важко сказати, яка причина такої різкої зміни довкілля, але цей контраст був настільки разючий, що мимоволі впадав у вічі. Ми отаборилися у верхів'ї маленької річки. Протилежний берег був кам'янистий. Десь саме тут 20 років тому бідолашний Сільвест повертався поповзом після божевільної спроби дістатися копалень Соломона. За цим укосом одразу пролягла безводна пустеля, вечоріла, і величезна сонячна куля поволі опускалася за видноколо, а навколишній неозорий простір мінився останніми неповторними барвами. Поки Гуд займався облаштуванням табору, я запросив сера Генрі прогулятися, і ми попростували на протилежний пагорб, звідки відкривався чудовий краєвид. Повітря було чисте і прозоре, і далеко-далеко на обрії проступали блакитні обриси снігових вершин Сулейманових гір. «Погляньте-но», – зачудовано мовив я, – «ото неприступні стражі, що охороняють копальні царя Соломона. Одному лише Богові відомо, чи зможемо ми коли-небудь туди проникнути. Я знаю, мій брат має бути там, і я будь-що дістануся туди, хоч би ціною життя». Переконаність, з якою сер Генрі мовив це, вражала. «Ну що ж, сподіваюся, нам це вдасться», – зітхнув я і обернувся, щоб іти в табір. Аж тут завважив, що ми не самі.
Позаду нас, втупивши пильний погляд на далекі гори, стояв наш царственний зулус Амбопа. По деякій паузі він заговорив до сера Генрі, бо я вже переконався, він устиг сильно прив'язатися до нього. «Так, це і є та країна, куди ти хочеш йти, інкубу». Це слово означає «слон», так прозвали тубільці сера Генрі, сказав Амбопа, показуючи своїм широким асигаєм на гори. Як на мене, це вже була неприступна фамільярність. Ну, ще нехай тубільці звертаються один до одного зі своїми химерними прізвиськами, але щоб кидати в обличчя білій людині щось подібне, на моє обурення зулус тихо засміявся, і цей сміх мене ще більше розізлив. «Звідки ти знаєш, що я не рівня білому вождю?» «Звичайно, мій пан належить до королівського роду, це видно з його постави і зі зросту, але, можливо, я теж із королівського роду, хто знає. О, Макозане, будь моїми вустами і передай мої слова інкубу, моєму пану і вождю, бо я хочу говорити з ним та і з тобою теж». Я був неабияк сердити на Амбопу, бо не звик, щоб тубільці так непоштиво зі мною розмовляли, але клятий зулус, треба віддати йому належне, мимохідь викликав незрозумілу пошану. Але про що він збирається з нами розмовляти? Я негайно ж витлумачив його слова сиру Генрі, додавши, що, як на мене, його зухвала поведінка обурлива, і треба цього нахабу поставити на місце. Сер Генрі усміхнувся на мої слова і обернувся до зулуса. «Так, Амбопо, я хочу йти в цю країну». Пустеля широка і безводна, а гори високі та вкриті снігом. Жодна людина ще не діставалася тих гір, де ночує сонце. Навіщо ти хочеш туди йти, інкубу? Я переклав і ці слова. «Скажіть йому», – відповів розважливо сер Генрі, – «що я йду туди, бо людина однієї зі мною крові вже давно туди пішла, і тепер я йду її шукати». «Слова твої правдиві, інкубу. В дорозі я зустрів одного готентота». І він сповістив, що 2 роки тому якась біла людина пішла в пустелю у напрямку тих гір. З ним був слуга-мисливець. Вони звідти не повернулися. «Ти вважаєш, що це був мій брат?» – стрепенувся сер Генрі. «Я цього не знаю, але я запитав готентота, яка ця людина була з вигляду. І він відповів мені, що в неї були такі ж, як у тебе, очі та чорна борода». Мисливця звали Джимом. Він був з племені бичуанів і мав на тілі одяг, як у них. «Немає ніякого сумніву, що це був ваш брат», – вигукнув я. «Я добре знав Джима». Сер Генрі кивнув головою, поринувши в задуму. «Я знаю це безсумнівно», – мовив він нарешті. «Джордж ще змалеч був такий, коли щось убив собі в голову, то не відступиться. Якщо поклав собі перейти Сулейманові гори, то перейде. Будь-що. Звичайно, коли...» Він замовк, але по хвилі стрепенувся. «Ми повинні шукати його по той бік гір». Амбопа трохи розумів англійську, але не розмовляв нею. «Це далекий шлях, інкубу», – заважив він. Я знову переклав його слова. «Так», – відповів сер Генрі. «Шлях далекий, але в світі немає нічого такого, щоб людина не подолала, якщо покладе на це всі свої сили. Знаєш, що таке сердечна любов, Амбопо? Що ті гори чи пустелі? Заради іншої людини можна пожертвувати навіть своїм власним життям, якщо на те буде воля проведіння». «Великі слова ти сказав, батько мій», – шанобливо мовив зулус. Я завжди називав так Амбопу, хоча він не був зулусом. «Великі, високі слова, гідні справжнього чоловіка. Істинно так, батько мій, інкубу. Що таке життя? Це легка пір'їнка, це баделина, яку вітер носить як хоче. Іноді трава проростає і тут же засихає. Але якщо насіння здорове, воно часом затримується на шляху, який йому визначений. Добре у борні з вітром пройти такий шлях. Кожній людині судилося померти. У гіршому разі вона може померти трохи раніше. Я піду з тобою, вождю, через пустелю, через гори, якщо тільки не впаду на шляху». Він замовк, але по хвилині знов продовжив у пристрасному емоційному пориві, який свідчив, що це плем'я не позбавлене поетичного дару та інтелекту. «Що таке життя?» – продовжував він. «Скажіть мені,
о, білі люди! Ви такі мудрі, ви, котрим відомо таємниці Всесвіту, таємниці зірок і всього того, що знаходиться над ними і навкруги них. О, білі люди, ви, які миттю передаєте слова свої здалеку, без голосу, відкрийте мені таємницю нашого життя, куди воно йде і звідки виникає. Ви не можете відповісти, ви самі цього не знаєте. Слухайте ж мене, я відповім сам. З мороку ми з'явилися, і в морок підемо. Як птах, гнаний в мороці буревієм, ми вилітаємо з нічого. На якусь мить сяйнуть наші крила при світлі багаття, і ось ми знову відлітаємо в ніщо. Життя – ніщо, і життя – все. Це така рука, яка відчужує смерть. Це світляк, який мерехтить у нічній темряві і згасає при вранішній зарі. Це біла пара дихання волів у зимову пору. Це ледве помітна тінь, яка стелиться по траві і зникає у надвечір'ї. «Дивна ви людина, Амбопо», – сказав сер Генрі м'яко, коли Зулус замовк. Амбопо засміявся. «А чи не здається вам, що ми дуже схожі один на одного, Інкубу? Може, і я шукаю брата по той бік гір?» Я поглянув на нього з підозрою. «Що ти хочеш цим сказати?» – запитав я його. «Що ти знаєш про ці гори?» «На жаль, дуже мало. Подейкують, що там за обрієм є прекрасна таємнича країна, країна чудес і чарівництва, країна хоробрих воїнів, високих дерев, бурхливих потоків, сліпучих снігових вершин, країна великої білої дороги. Я чув про неї. Та чи варто про це говорити? Вже звечеріло. Кому призначено, то її побачить». Я пильно глянув на нього. Безумовно, ця людина щось знала. «Не бійся мене, Макумазане», – сказав Амбопо у відповідь на мій погляд. «Я не рию яму, щоб ви в неї впали. У мене на думці немає нічого лихого. Якщо нам судилося подолати ці гори, які знаходяться позаду сонця, я розповім все, що знаю. Але смерть чатує на тих вершинах. Будьмо розважливими, щоб повернутися назад. Дай Боже повернутися, мої пани, щоб ви знов полювали на слонів». Я все сказав. Він підняв на знак прощання свого списа і попростував до табору. Коли ми теж повернулися, то застали його за звичним заняттям. Він чистив рушницю, як звичайний слуга Каф. «Яка дивна людина», – сказав сер Генрі. «А вже ж дивна», – підтвердив я. «Він собі на умі і відчувається, що знає, але говорити не хоче. Втім, не варто цим перейматися. Попереду ще багато загадкового і таємничого, і наш Зулус добре вписується в цю картину. Наступного дня ми лаштувалися до далекої та небезпечної мандрівки. Тягти через пустелі в нашій рушниці та інше спорядження було, звичайно, немислимо. Ми відпустили насильників і домовилися з одним кафром, що жив поблизу, щоб він поклопотався про наше майно, плануючи прихопити все це на зворотному шляху. У мене краялося серце при думці, що ми повинні залишити наші чудові рушниці у цього злодія. Від одного погляду на зброю у старого пройдисвіта розгорілися очі, і він не міг відірвати від неї свого жадібного погляду. Отож я вжив деяких запобіжних заходів. Передовсім я зарядив всі рушниці, звів курки і попередив, що вони вистрілять від одного лише доторку. Кафр недовірливо торкнувся моєї двостволки. Пролунав постріл, і куля наповал звалила одного з биків, яких в цей час заганяли в огорожу. А сам старий від поштовху прикладом полетів з торчма. Неабияк переляканий, нахаба все ж таки зажадав відшкодувати втраченого бика. При цьому він клявся і божився, що ніяка сила не примусить його торкнутися нашої зброї. «Заховай ці диявольські штуки в солому», – бурчав він, – «інакше вони нас всіх повбивають». Оскільки старий був марновірний, я пригрозив йому, що в разі зникнення чогось я вигублю чаклунством і його, і всіх його родичів. А якщо ми загинемо в дорозі, він наважиться вкрасти наші рушниці, я з того світу його дістану, і моя примара переслідуватиме його і вдень, і вночі. А коли цього йому буде мало, то я заговорю всю його худобу, і вона сказиться, а все молоко його, корів, скисне. Я ще раз показав на цівки рушниць і пообіцяв випустити схованих там бісів, щоб вони напоумили його.
Старий негідник аж затрусився і присягнувся, що берегтиме наші речі, як дух свого покійного батька.